тиша, фіолет. Знаю таку групу, але не знаю цієї пісні. Я думаю, десь я її чула. Чула 100%, але навіть не пам'ятаю саму мелодію. Щось я теж чула. Я десь уривки чула і от не пам'ятаю. Треба щось таке більш відоміше. Thank you.
Немо, tap the screen, please. Thank you. Thank you so much. Сама перша мелодія, яку я сама склала. Тобто, коли починалася, ну, я додала трошки імпровізації, але мотив цей, я думаю, треба пригадати. Коли я тільки починала грати на піаніно, це сама перша композиція, яку я склала, придумала. Придумала сам мотив і після цього я зрозуміла, що я можу щось своє писати. Ось. Тому, на жаль, не всі композиції збереглися з того часу. Багато, які я просто забула, не вміла тоді ще записувати ноти. І мені допомагала моя перша вчителька, точніше друга вчителька. По фортепіано вона мені їх записувала, і десь цей записник кудись просто дівся, невідомо куди, і, на жаль, нема. Втратилось. Ось, втратилась моя творчість. Тому так по пам'яті я пригадала сам цей мотив. Та думаю, заграю. Дякую, дуже приємно. У вас була б можливість прийти Лімбіскіт, окей, на мою роботу, де я раніше працювала. 3 роки у вас, протягом 3 років у вас така могла бути можливість прийти. Всього-навсього за скільки? За 90 гривень ви б могли послухати мій концерт. 60 гривень – це вхід у самок і 30 гривень – вхід в музей, в якому я грала. Ось, але цієї вже можливості немає, тому все, забудьте. Так.
такі люди з Кривого Рогу, які не прийдуть. Цієї пісні, на жаль. А, дивили серіал? Опа, нічого собі. Що за серіал? Так. Угу.